Вітаю, сьогодні у зону ризику потрапили пари, які не реєструють свої стосунки. Вони кажуть, щоб шлюб був міцнішим, треба ліпше пізнати один одного до одруження. Сходитись треба поступово. Це їхня позиція. Натомість британська газета Daily Telegraph опублікувала результати дослідження світової статистики розлучень. Пари, в яких один з подружжя раніше перебував в цивільному шлюбі, розлучаються вдвічі частіше, ніж ті, хто до одруження ні з ким не співмешкав. Про плюси, мінуси і відмінності життя на віру від зареєстрованих стосунків у нашій передачі. Перш за все, пане Анатолію, ми вже кілька визначень щойно почули. Так? Цивільний так. Шлюб, співмешкання, і передача наша називається «Життя на віру». От, власне, юридична сторона. Чи чимось відрізняється співмешкання від життя на віру, від цивільного шлюбу? Взагалі, звідки взялося це визначення «цивільний шлюб»? Зразу хочу зауважити, що відносини чоловіка і жінки, які проживають однією сім'єю, але не перебувають у зареєстрованому шлюбі між собою, ну, юристи називають фактичним шлюбом, фактичні шлюбні відносини. Саме поняття громадянський шлюб, ну, які привикли ми інколи застосовувати, чи застосовувати поняття цивільний шлюб, можна говорити, що воно більше якраз відноситься до зареєстрованих шлюбних відносин. Цивільний стан. Цивільний стан. Тому що так, це є один з цивільних станів наших громадян. І навіть наші заклади називаються відділ чи відділення реєстрації актів цивільного стану. Тобто громадянський цивільний – це є, скажімо, зареєстрований шлюб. Той шлюб, який не зареєстрований в встановленому законі порядку, він, юристи його називають фактичним шлюбом. В сімейному кодексі, який був прийнятий в 2002 році, до речі, знову ж таки хочу сказати, що поняття таких шлюбних відносин в нашій державі знайшло своє підтвердження тільки в 2002 році. До того часу взагалі такі такі відносини не визнавалися. З 2002 року є це поняття, закріплене воно в сімейному кодексі, і називається це проживання чоловіка з жінкою однією сім'єю без укладення шлюбу. Ну, таке воно визначення досить просторе. Отже, які права і обов'язки в фактичному шлюбі, так і в зареєстрованому? Ну, так як в нас все-таки програма називається «Зона ризику», я би виділив, ну, на даний момент таких, на мій погляд, це моя особиста думка, 8 ризиків. Почнемо з шлюбу, який не зареєстрований в встановленому порядку. Перший ризик – це в нас ризик того, що особи, які не перебувають в зареєстрованому шлюбі, фактично вони не мають прав і обов'язків, встановлених законом. Є в нас стаття 21 Сімейного кодексу України, яка передбачає, що проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення у них прав та обов'язків подружжя. Це перше. Другий такий ризик, на мій погляд, серйозний, який цього стосується, це майнового характеру. Ризик майнового характеру, тому що, відповідно, знову ж таки, до вимог Сімейного кодексу, навіть якщо звернутися до вимог Цивільного кодексу України, виникають права і обов'язки тільки на підставі укладеного шлюбу. В даному випадку багато є ситуацій, можливо, ми ще сьогодні про них поговоримо, коли потім свої майнові права приходиться доводити в суді, що на даний час дуже важко, складно і тому подібне. Отже, варто було назвати передачу «Життя разом без прав і обов'язків». Так, десь так. Наступний, третій, я би сказав, ризик – це відсутність права спадкування за законом. Тобто чоловік, дружина, які проживали однією сім'єю, вони не мають прав, передбачених для подружжя. Тобто чоловік, дружина, вона є спадкоємцем за законом першої черги. А ті, які проживали однією сім'єю, для них також є, в принципі, законом ця можливість передбачена, але вони тільки в четвертій черзі. Тобто до них, як правило, черга ніколи не доходить.
Наступний негативний – це недолік, і він дуже складний – це то, що стосується народження дитини і подальша реєстрація цієї дитини. Тобто допускаємо такий варіант, що чоловік, з яким там проживала жінка, не бажає подати спільну заяву про реєстрацію цієї дитини на себе, бути батьком. Це знову ж таки викликає досить таки серйозні проблеми. І знову ж таки, можливо, я потім на цьому більш детально зупинюся. Коротенько, п'ятий недолік – це неможливість стягнення аліментів на утримання дитини, якщо от відмовився чоловік від реєстрації дитини на себе. Тобто не подав заяву, спільну заяву з матір'ю про реєстрацію дитини. Тому що, якщо чоловік-жінка перебувають в шлюбі, апріорі, тобто законом визначено, що походження такої дитини встановлюється від чоловіка, від дружини і чоловіка. Все. Тут нікому нічого доводити не треба, спільних заяв ніяких подавати не треба, дитина автоматично реєструється на цих батьків. Наступний такий недолік, ризик – це особи, які перебувають в зареєстрованому шлюбі, мають право на носити прізвище одне одного. Для тих, хто перебуває в фактичному шлюбі, такого права не передбачено. Знову ж таки, при укладенні наступний ризик, це будемо так говорити, біологічний, його так називають, це те, що при укладенні шлюбу в державних органах є передбачений обов'язок повідомляти про свій стан здоров'я, що також потім може вплинути і на дітей, і тому подібне. Звичайно, коли люди, як ви називаєте, живуть на віру, ніхто не повідомляє, в крайньому випадку, не зобов'язані вони цього повідомляти. Про права і обов'язки, знову підкреслив, не йдеться. Ну і знову ж таки, восьмий такий ризик, він фактично також майновий, але я би хотів звернути на ньому увагу. В плані якого? Подружжя зобов'язане при укладенні угод цивільного характеру, що стосується майна і так далі, отримувати згоду іншого з подружжя, це чітко передбачено законодавством. Що стосується фактичного шлюбу, такого не передбачено. По-перше, по-друге, коли людина, наприклад, придбану на двох машину вирішила продати, ніхто її не буде питати, де згода іншого з подружжя. Тому я вважаю, що тут перш ніж вступати в якісь відносини, потрібно над цими моментами добре подумати. Ну, я думаю, я би пізніше зупинився більш детально іменно на майнових цих моментах. І питання захисту дітей. Адже заради цього будуть створені. Так, тому що в мене є навіть кілька конкретних прикладів з власної практики, де дуже складні ситуації. Добре, Анатолію, дякуємо. Світлано, чи насправді ризикують ті, хто вступають в законний шлюб, якщо до цього у них були стосунки поза шлюбом? Я на початку передачі наводила статистику, чи дійсно все так серйозно? Ну, якщо так розібратися, то ніхто ні від чого не застрахований. І як би казати, що всі люди, які пережили цивільний шлюб, вони потім вже не зможуть стати гарними чоловіком і жінкою чи батьками, це неправильно. По статистиці, з 10 шлюбів на сьогоднішній день 8 розлучень. Але в кожному моменті, в кожній ситуації є свої плюси і мінуси, також і цивільний шлюб. Наприклад, багато практика, психологи за кордоном, вони радять перед тим, як вступати в шлюбні відносини, деякий час спробувати разом пожити, подивитися, чи співпадають якісь погляди, інтереси, чи стиль життя. Тому що, як правило, люди, коли зустрічаються, вони зовсім інші. Вони не відкривають свого справжнього обличчя і коли вже вступивши, закріпивши ці узи штампом в паспорті, вони усвідомлюють, що вони просто не можуть один одного терпіти. Вони не можуть перебувати, скажімо, на одній території і взагалі в них нічого спільного немає. І тоді починається дійсно проблема, тому що люди, якби в них була ідеальне уявлення про сім'ю, і ця їхня ідеальна така картинка, вона починає розсипатися. Але, Світлано, таке питання. На якому етапі зарубіжні психологи радять пожити разом? Адже можна другий, третій день побачив, людину сподобалось, і вони вже живуть. А можна і пізнавати один одного все життя, так як роблять люди, які спочатку шлюб укладають?
Ну, скажімо так, до нас оця тенденція до цивільних шлюбів прийшла після того, як відбулася сексуальна революція, прийшла свобода, це західна культура і має свій вплив також і на нашу культуру. Дали дуже багато, скажімо, інформації, всі відносини стали вільними, ніяких обов'язків, жінки стали емансипованими, тобто це мінус цієї сторони в тому, що втратилися певні, скажімо, грані, за які люди раніше боялися переходити, що було осуджувалося суспільством. Тепер, скажімо так, коли вже прийшов цей досвід до нас, то багато психологів перед тим, як казати, що пожити разом, вони кажуть, спочатку треба чітко укласти. Тобто це як укладання брачного контракту, але це є не брачний контракт на папері, а це просто є домовленість. Наприклад, якщо ми зустрічаємося, хочемо створити сім'ю, і ми обумовлюємо, обговорюємо термін, який нам потрібен для того, щоб ми змогли розібратися. Чи ми зможемо разом, чи ми не зможемо зразу. Наприклад, це може бути термін від 6 місяців до 4 років. І цей період якби обговорюється, що жінка очікує від майбутнього чоловіка, і що чоловік очікує від майбутньої жінки. Якщо вони обоє йдуть на ці вимоги, тоді, можливо, в них все вийде. Але якщо... Світлано, якщо йдеться про нетерпимість до когось іншого, є категорія людей, які змінюють партнерів дуже часто, там навіть не йдеться про півроку. Це набагато менший період. Що, власне, що їм шкодить? Який досвід? Негативний, позитивний чи який ще? Ну, скорше всього, це люди, які безвідповідальні, і вони, як, їм так зручно. І таких людей нічого не виправить, тому що так, як і в жінках є недоліки, в чоловіках є недоліки, є такі типи особистості, які не зживуться з жодною іншою людиною при жодних обставинах. Від них досить часто можна почути, що кожний наступний гірший, ніж попередній. То чому тоді не повернутися до першого і не укласти з ним шлюб? Ну, якщо таку людину характеризувати, це можна сказати, що це людина, яка боїться відповідальності, боїться прийняти рішення і взагалі боїться з кимось взагалі співіснувати. Тому їй, цій людині, простіше завжди шукати чогось, когось нового і нових вражень, ніж будувати своє. Ці люди, вони є не самостійні, ці люди є закомплексовані, і ці люди, мені здається, вони не зможуть вже зупинитись. То, ну, це певні комплекси і певні розлади. Тому що... Як вилікувати ці комплекси, щоб не нашкодити кожному наступному їх партнеру? Ну, скажімо так. Адже це вже ланцюжкова реакція. Так, це є якби ланцюгова реакція, це оце, коли ми обговорювали, це є оцей сімейний психолог. Логічний інцест, який передається з сім'ї в сім'ю, і тут вже цій людині, скажімо, ні корекція, ні якась там любов вже не поможе, тому що ця людина, їй в дитячу програму від народження, просто її запрограмували на те, що людина буде все життя шукати і ніколи не зможе зупинитись. На жаль, так воно і є. Отже, як допомогти таким людям, в яких не виходить за першою спробою, за другою, вони розуміють, що той перший був ліпший? Чи можливо це щастя другим разом? Як церква може допомогти двом людям об'єднатися, якщо окрім цієї людини була ще друга, третя і четверта? Ну, все залежить, які стосунки вона мала з тим попередніх своїх шлюбах. Якщо вона, звичайно, приймала святе таїнство подружжя, то потрібно поглянути на це таїнство, чи насправді воно відбулося, чи насправді людина... І чоловік, і жінка в той момент достойно проявили свою згоду, що вони дійсно не тільки хотіли виконувати права і обов'язки, про які навіть згадувалися і в цивільному законодавстві, і також і в церковному законодавстві, але і могли їх виконувати. Ментально це вже вершина стосунків. Це вершина стосунків і найперша благодать. Але хотів би відмітити, що, власне, практично після прийняття шлюбу і зовнішнього проявлення такого моменту, що я хочу жити з цією жінкою, я хочу жити з цим чоловіком ціле своє життя, приймаю це Боже благословення, це є, власне, тільки тим добрим початком і правдивим розпізнаванням один одного. Те, що, можливо, було до цього, якісь особисті пізнавання, вони не принесуть жодного результату. І не принесли жодного результату, хіба що, можливо, негативний. Бодай з тими людьми, з якими я спілкувався. Люди, вони... які хочуть укласти шлюб, вони не завжди бувають готові. От як священнику перевірити, чи люди дійсно готові вступити в шлюб, адже це дуже серйозно?
Чи вони просто хочуть узаконити свої стосунки для родини, для братів, для знайомих? Просто сам факт. Ми одружені. Дуже вас підтримую в тому, що це важлива річ, святе таїнство подружжя. Важлива річ, бо розпочинається народження сім'ї у святому таїнстві. Тому, відповідно до цього, треба приготуватися. Відповідно до цього, треба пізнати один одного. Не співжиттям, але пізнаванням особистості, пізнаванням культури, пізнаванням якихось спільних інтересів. Для того є такий момент, наприклад, в Східній церкві, який називається «заручені», який передує перед одруженням. Це може бути 6 місяців, 3 місяці, про які згадували. Ось йдеться про те, що особи вже мають якийсь намір, намір серйозний, намір прийняти святе таїнство подружжя. Відповідно, вони роблять все для того, щоб запізнати цю людину, запізнати її, ну, позитивні якості, само собою, але також і негативні якості, які можуть включати в себе будь-які моменти життя спільного, від духовного, від ментального до звичайного побутового, в чому ходити, коли ми будемо спільно жити в одній квартирі після одруження, як ми будемо в діті і так далі. Це так само є важливо. Бо одні... З чим можна змиритися, що можна змінити, а що от змінювати не варто, на що треба звернути увагу з самого початку, ще поки люди один одного пізнають? І я ще повертаючись до того, завершуючи, для того є передшлюбні так звані науки. В католицькій церкві для того, щоб прийняти святе таїнство подружжя, людина мусить підготуватися, мусить знати те, що вона приймає, правда? Адже будь-які інші святі таїнства ми приймаємо, йдемо ми до покаяння, до сповіді, ми знаємо так, що є гріх, є певна провина, ми отримуємо благословення, розрішення, йдемо до святого причастя чи інші таїнства. Так само і тут. Це не просто моє бажання чоловіка і жінки, і ми йдемо до священика, і він, будь-який священик, будь-де, нас благословили, і все, і в нас є шлюб. Ні, але ми мусимо знати, що ми беремо на своє життя, на яку дорогу свого життя спільного, подружнього ми ступаємо. Адже це не є єдиний хід нашого життя. Не всі люди у світі одружуються, є ті, які живуть самотнім життям, особистим життям, мають родину, чогось іншого. Отже, це не є єдиний вихід життя людини – одружуватися, але це є той вибір людини, який Господь приймає. Ну і повертаючись до вашого питання, з чим змиритися і що поправити, ну, тут годі так сказати, тому що святе таїнство подружжя і спільне життя, воно не виправляє людей. Це так здається, що після шлюбу вона… Там, чи він перестануть там курити, чи перестануть вживати алкоголь, чи будуть добрими, чи не будуть сваритися. Абсолютно ні. Шлюб, сьогодні це шлюб, терпіння. А завтра він не змінює людей. Вони є такими, якими є. Тільки в шлюбі треба завжди шукати момент, який би об'єднував. Адже я віддав своє життя тій людині. Тобто йдеться про те, щоб особи, які серйозно до цього ставляться, не просто так я попробую. Попробую що? Торт з'їсти, кусочок торта, ну, з'їсиш цілий торт, а далі що? Навіть не залишиться, що пробувати в житті. Це не є момент, що я попробую, вийде чи не вийде. Ні. Я став на цей крок, я дивлюся на те, що я можу в собі змінити. Тобто, чоловік і жінка в сімейних, подружніх стосунках, шлюбних, вони не можуть дивитися, як на тих, що би я змінив в ньому, що мені не подобається. Я можу це запропонувати, але змінитися мушу найперше я сам. Подивитися, тоді, чим мабуть, я можу поступити. Треба ставити по-іншому. Чи зможу я з цим жити, чи зможу я це, можливо, терпіти? Якщо так? Терпіти треба до самого останку, до смерті. Все. Якщо я не зможу цього зробити, якщо я не уявляю старості, своїй старості з цією особою, що ми будемо разом, то не треба розпочинати цього. Можливо, десь в іншому місці є для цієї особи та половина, з якою вона зможе прожити ціле своє життя. Отже, головне – це, напевно, любов до цієї людини. Так? Абсолютно. І взагалі, що би ми не починали робити, ми маємо це робити з любов'ю. І це основна умова створення будь-чого, і шлюбу в тому числі. І не проста любов, просто я тебе люблю. Ні, але розуміти, що це мусить бути жертвенна любов. Я віддаю своє життя для іншої особи. І інша особа, бачучи мою жертву, так само мені дарує це життя. І чи погодились би на співмешкання з коханим, ми запитали у тернополян різного віку. І ось що вони відповіли. Співмешкати я не знаю, чи я б погодилась. Мій шлюб зареєстрований. Ну, це вибір кожної людини. Ніколи про таке не думала. Зареєстрований шлюб, зареєстрований.
поняттями. Фамілію поміняла. Не знаю, всі реєструють, так прийнято. І ми реєстрували. Чоловік навіть питання не ставив про нереєстрацію шлюбу. Так прийнято, так всі роблять. Більше відповідальності особи, які зареєструють шлюб, все-таки несуть. Власність ділять напополам, якщо в разі майбутньому вирішать все-таки розійтися. Також відповідальність щодо дітей, хоча, в принципі, якщо батьківство встановлене, то можна і без реєстрації шлюбу. А так це вибір кожного. Я також підтримую, хто хоче, той реєструє, хто не хоче. Ніхто нікого не зобов'язує, оскільки в сімейному кодексі чітко передбачено, що повинна бути добровільна згода. І кожен вибирає, що йому краще. А чому жінки, власне, чому вони погоджуються співмешкати? Чому погоджуються не реєструвати шлюб? Тому що, мабуть, це йде з заходу така тенденція, що вони хочуть себе більш вільно почувати. Вони вважають, що цей шлюб несе певний тягар і певні зобов'язання, а коли вони просто співмешкають, ніякої відповідальності кожен несе, в будь-який момент вони можуть розійтися і кожен буде займатися тим, чим він хоче. А який тягар в реєстрованому шлюбі для жінки? Бо то ж переважно чоловіки кажуть, що це тягар. Тому тягар, не знаю. Власне, які обов'язки в нереєстрованому шлюбі у жінки і в реєстрованому? Різняться обов'язки і права? Права ми вже розказали, а обов'язки? Обов'язки? Ну, мабуть, також різняться. Так зразу просто якось сказати, просто над цим, чесно кажучи, особливо не задумувалась. Цей період, коли ми просто зустрічались, він вже минув, хотілося утворити сім'ю, щоб були діти і щоб це все було законно. І тому ми вирішили зареєструвати шлюб. Для мене так церква важніша, ніж ЗАГС. Так, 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 так. Якщо християнин вірить в Бога, то я думаю, що це щось зобов'язує його до того. Я, наприклад, така в мене думка, що я, якщо я в церкві клятву даю, якщо я в Бога вірю, якщо ми одне другого любимо, уступаємо одне другому, ми вже живемо з чоловіком 40 років. То я думаю, що це так повинно бути. Перше церква, а потім ЗАГС. Зараз молоде покоління дивиться більш так мобільно, прагматично, так? Зійдемося характером, будемо жити далі. Ну, я не знаю, я, напевно, ще таких більш старших переконань, що все ж таки стосунки мають бути узаконені. Шлюб – то є законний шлюб, якщо він є зареєстрований. А таким собі може жити любий чоловік, хто де як хоче, може жити. І так я кажу, у нас на віру живуть. Все. А що може бути таке? А, власне, чим от небезпечне це життя на віру? І ви кажете, якщо шлюб зареєстрований. А зареєстрований де? В РАКСі чи в церкві? Ну, в РАКСі і в церкві. В церкві, коли є реєстрація в церкві, значить, в церкві то Бог допомагає людям жити всяко. Так само, як хрестять дітей, теж хрестять в церкві. Тож воно записане, а так воно мусить бути трошки вже одне з другим пов'язане. Так само видають і свідоцтво в шлюбі, що ти береш шлюб в церкві, і видають свідоцтво там, в тому, в ЗАГСі. Та як. Чоловік, який співмешкає з жінкою, він чимось ризикує чи ризикують лише жінки? Ризикує чоловік і жінка, тому що він може лишити дитину без нічого, і ніхто йому нічого не притягне, його ні до якої відповідальності. Якщо в нього серце не зіграє, значить він нічого не, до того не буде мати. А жінка може лишити дитину? Може лишити, то в будь-яких випадках, але жінка то є матір. Гірше, коли ти одружився, взяв шлюб, а потім ти взнав, що тобі людина не підходить. І тоді розлучатися вже тоді важче, тому що ти вже взяв в церкві, взяв шлюб. Тобто це все. А якщо ти прожив, ти можеш зрозуміти, що це так чи не так, тобто підходить так, так, не так, не так. Гірше тоді, коли ти вже одружився, взяв шлюб і тоді вже розлучатися. А взагалі звідки дізнатися, що нам підходить, що нам потрібно? От тільки так методом тику? Ні, не методом тику, ну то ж не зразу починають жити з першого дня, коли зустрілися. Правда? Спочатку зустрічаються, проходить якийсь час, ти бачиш там, так, так, ну, підходить тобі, не підходить.
появляється бажання пожити разом або одружитися. Але перед тим я все одно вважаю, що перед тим потрібно прожити ну, мінімум місяців 3-півроку. Прожити, щоб добре знати, як воно все є, тоді вже можна сказати, що плануючи весілля, можна прожити. Я з жінкою мою 35 років вже живу, знаю. А ну, що то там, якщо на тих від тих шлюбів, я не знаю, як кому подобається в житті. А чому ви вирішили свої стосунки зареєструвати? Власне, де їх реєстрували? Так, ну, бо так, батьки мої все то робили, і знайомі всі робили, і нормальні люди всі йдуть реєструються. Ну, а в житті, кажуть, всякі люди є, кому не подобається, а кому не подобається брати шлюб. Хто хоче, живе, як то кажуть, на віру. То а, так... власне, от навіщо реєструють стосунки, зокрема, в РАКСі? Навіщо? Ну, це я що скажу це? Вам це... Як вам відповісти? Тут дуже складне питання, щоб на нього відповісти. Я навіть не знаю, для чого це. Якщо людина з людиною нормально живе, то можна жити і без печатки. Якщо людина багата, там має фабрики, заводи, то йому не обов'язково. Ну, коротше, тут чужа сім'я, темний ліс. Я одружена, маю зареєстровані стосунки, дитину, і можу сказати, щоб всі так робили, тому що жити на віру, не знаю. Я таке не пробувала і другим не бажаю. А чому, власне, вибрали реєструвати стосунки? Які переваги зареєстрованих стосунків? Мені здається, що це до чогось зобов'язує, маєш дитину. В майбутньому воно якесь ставлення в сім'ї. Просто будуєш свою сім'ю і майбутнє, мені здається. Більш впевнено. Так, впевнено і тільки так. Я би разом жила з коханим. Якби ми любили один одного, довіряли, в нас би була якась взаємодовіра, отаке сила тяжіння, знаєте? Але я думаю, що я би не обійшлася без весілля. Я би повінчалася. Це ніби заключення двох сердець до одного цілого. Після весілля, заручення, це вже дві людини роблять це як одна. Вони дають згоду на довіру один одному дуже сильно. І вони не можуть жити один без одного. Бо якщо вони будуть жити не разом, це ніби як відірвати частинку серця. Це буде дуже великий біль. Якщо зустрічаються, то ніби це хлопець і дівчина, а якщо вже поженилися, то чоловік і жінка. На мою думку, якщо чоловік ставить штамп у паспорті, він зобов'язаний жити своєю жінкою до кінця життя і не зраджувати. Також повинен вчасно, ну, ніби ходити на роботу, нічого не, звичайно, не пити, ну, не мати шкідливих звичок. Штамп, напевно, що чоловік і жінка більше прив'язані один до одного. І вони допомагають один одному по життю, аніж просто... Це ніби не просто папірчик, а це значить для обох людей, що, ну, що вони вже разом. Отже, панове, давайте коментувати те, що ми побачили. Кого і що вразило? Ну, досить таки цікаво, тому що ми обговорювали вже на рахунок казок. Так, оце прослідковується така тенденція, що, типа, все ж таки, наша ментальність, ми виховувались і будемо виховуватись на казках, де є принцеса, яка чекає свого принца, який її прийде, врятує, чи вона втіче з ним, і потім закінчується це все весіллям гучним, білим платтям, і все дуже гарно, але люди просто не усвідомлюють, що от весілля, а далі починається життя. Здається, люди взагалі не усвідомлюють, що вони роблять. Так, вони роблять, як всі. Так, і вони роблять так, як всі, тому що багато таких прикладів, що от ми про це не думали, чи я вам не раджу. А для того, щоб комусь щось радити чи не радити, це треба відчути, пережити це, правильно? І тоді вже поділитися своїм досвідом, тому що в когось цей досвід позитивний, в когось негативний. І взагалі, якщо брати таку світову практику, після того, як з людей впадає вже оце, якби, така щаслива пелена з очей,
Виявляється, що багато чоловіків по-іншому починають дивитись на своїх жінок, тому що тут вона гарна така, мила, ніжна, весела, а після того, як вона стає офіційно жінкою, отримує статус жінки, вона дозволяє собі змінитися. Але чому жінки більш відповідально ставляться до, взагалі, до будь-яких стосунків? Щодо цивільного шлюбу, щодо шлюбу реєстрованого. А ми почули, що нібито чоловіки найбільше відповідальності відчувають, якщо в цей штамп все ж таки стоїть. Я думаю, що це все стереотипне мислення, тому що якщо чоловік відповідальний і він вихований бути чоловіком, неважливо, чи є печатка в паспорті, чи немає, чи це, наприклад, діти там записані, чи одружені, не одружені, цей чоловік, він буде триматися за ту сім'ю, навіть якщо вона просто в нього є цивільна сім'я. І навіть якщо щось стається, він буде турбуватись про своїх дітей і про цю жінку. Є дуже багато випадків, що люди, створюючи сім'ї, потім вони якби розривають відносини, вони забувають про жінку, вони забувають про дітей, потім їх лапають для того, щоб присудити аліменти. Тобто це є все реалії нашого життя, і ніхто цим штампом ще нікого до себе не прив'язав. Це перше. Друге, якщо проходять почуття, чи люди не хочуть жити разом, ні діти, ні печатки, ні осуд, ні громадська думка людей разом не втримають. Це також наші такі жорсткі реалії. І ще таке взяти статистику, наприклад, от після одруження, скажімо так, 12% жінок, вони взнають, що їхні чоловіки зловживають алкоголем. Я думаю, що це дуже велика цифра, тому що то, що спочатку здається чимось таким милим, і не досить таки серйозним, після весілля, вже після тих стосунків, жінка вона очаровується, а потім вона розчаровується, так же само, як і чоловік. Панове, мене насторожило одне. Ми сказали, що необхідна умова всього, що би ми не робили, це любов. Жодна людина про любов не сказала, от чи чому. Це настільки просто, що вони забули. Так, це дуже просто відповісти на запитання, чому я узаконюю свої стосунки в державі, тому що я є громадянин України, тому що є такий закон. Чому я приймаю шлюб, тому що я є християнин, я вірю в Бога, і тому я приймаю святотатство подружжя. Ну, прикро, звичайно, що чути такі відповіді, значить, треба пояснювати, треба говорити, що життя чоловіка і жінки – це є спільність. Це не є межа, по якій ми, зона ризику, по якій ми будемо відрізняти. Це обов'язки жінки, а це обов'язки чоловіка. Тому що вони в спільності йдуть до єдиної мети, до єдиної цілі. Тобто вони хочуть бути разом ціле своє життя. І тому мусять достойно його проходити. І достойно, там одна жінка тільки сказала, уступати один одному. Один раз уступиш, і я, один раз уступить інша особа. І тому буде ця спільність. Не будуть це, на, як би сказати, на одній кладці два баранчики, які один і другий будуть доказувати свою правоту. Бо якщо так, вони двоє завжди хтось один, той, хто так розумніше, але, або той, хто слабше. Це є різні дороги людського буття, людського існування, цінування свого особистого життя. Розуміння, для чого я є, для чого я отримав життя, для чого я є створений, яка ціль мого життя, як я це все бачу. Тобто це не є тільки, мені здається, питання шлюбу, спільного життя чи співжиття на віру чи чогось іншого. Це є глобальніше питання відношення людини до свого життя. Що я хочу? Хочу одружуватися, значить, я серйозно до цього ставлюся. І також, напевно, треба задуматись, і навіщо я це роблю, правда? Це найголовніше, що треба зробити. І мене потішило те, що більшість людей, яких ми опитали, вони сказали, що для них от важливий шлюб, він для них як внутрішній цензор, як совість, мабуть, так? А от давайте зараз запитаємо у Анатолія, яку юридичну силу має шлюбний договір в церкві, оцей документ про заключення церковного шлюбу? Ну, знову ж таки, відповідно до нашого чинного законодавства, так званий церковний шлюб на даний момент ніякої юридичної сили не має. Встановлено єдине, що релігійний обряд шлюбу не є підставою для виникнення у жінки та чоловіка прав та обов'язків, крім випадків, коли релігійний обряд шлюбу відбувся до створення або відновлення органів державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто до війни, ну, будемо говорити, для нашої тоді території, до 1939 року, якщо це був церковний шлюб, то він приймається
як такий, як прирівнюється до зареєстрованого в державну в порядку актів цивільного стану. Анатолію, я чула, що в Росії взагалі от таких проблем, як в Україні, немає, тому що вони реєструють шлюб в церкві тільки тоді, коли вже є реєстрація шлюбу органами це державними. Це питання, скоріш все, от, до власне, це Романа. Чому в Україні пішли іншим шляхом? У нас окремо церква, окремо держава. Я думаю, що тут від місцевого, чи це буде день раніше, чи день пізніше, чи в самий день шлюбу, думаю, такої суті немає. Суть в тому, щоб воно відбулося. Оскільки це є з розряду певних забороняючих шлюбів, тобто хоч зрештою священик може уділити шлюб, але нехай не уділяє його тільки після отримання дозволу особам, які не можуть укласти в державі цивільний шлюб, так, наприклад, там вік в них не підходить, чи вони мають вирок суду, який забороняє їм це робити. Це фактично єдиний момент, який зобов'язує їх. Але священики не вимагають, мабуть, документів, є як така тайна сповіді. Ну, тут зі сповіддю нічого немає спільного. Перед тим, як прийти до шлюбу, ми спілкуємося, розмовляємо і вимагаємо певні документи. Все ж таки вимагають документи чи вірять на обов'язково? Слово? Обов'язково, ні, обов'язково. Вимагаємо документ. Відповідно, цей документ, номер цього документу вноситься в книгу, метрикальну книгу, та, яка існувала до 39-го року, і тепер також існує, хоч і колись вони забрали, тепер користуються всі цими книгами. Але в кожному разі вони є сьогодні, вони вносяться, і відповідно особа отримає теж документ про свідоцтво про те, що вона отримала святе таїнство подружжя. Ну, кодекс, взагалі, законодавство католицької церкви, зокрема в нас, це є кодекс канонів Східної церкви, в греко-католицькій церкві, він дуже чітко і виразно ставить все ж таки на достойне місце цивільне законодавство. Тобто, робиться все, якщо в цивільному законодавстві щось не є проти моралі, ми це можемо використовувати і це виконуємо, бо ми є громадяни України. Так само і в шлюбі. Ми не можемо. Якщо така особа є, ну, на сьогоднішній день дуже багато таких осіб, які не то, що вони не хочуть отримувати цивільний шлюб в державі, але якісь там спадщини чи кудись їдуть, документи оформляють і так далі, то в такому випадку ми йдемо на такий момент, що вимагаємо заяви, коли вони будуть отримувати цей цивільний шлюб, щоб вони чітко виразно могли нам це сказати. Бо в іншому випадку треба отримати дозвіл від місцевого ієрарха для надання такого шлюбу, який не буде зареєстрований в державі. Це в нас. Оскільки в нас немає поняття конкордату між державою і церквою. Між католицькою церквою і українською державою немає конкордату. Якщо ми вийдемо в ту саму Польщу, чи далі в Італію, чи в інші країни, є конкордат, де чітко і виразно прописано оці цивільні наслідки, цивільні закони і певні юридичні акти, які відбуваються в церкві. Ось. Тому, якщо особи, які не можуть зареєструвати з тих чи інших причин, є поза законом в державі, то священник не може уділити їм таїнь шлюбу. Бо тому що за такий крок він може понести кримінальну відповідальність. І ще досить часто люди, які живуть на віру, вони кажуть, я нічого не порушую, жодних законів, я нікого не зраджую. Тому що все відбувається за спільної згоди. Немає інших людей, є я, є дружина, є спільна згода. Угу. Але є і духовні закони, і є і такий закон Божий. І стосунки, які не схвалив Бог, це гріх. Не благословив Бог, можна так сказати. Так. Якщо поглянути так здалека на співжиття чоловіка і жінки без шлюбу, навіть ні цивільного, ні церковного, то звичайно, що вони взагалі нічого не порушують. В них немає ніяких прав і обов'язків по відношенню один до другого. Абсолютно, якщо так глянути. Але морально є велика провина, яка називається гріхом. Ну, найголовніше – це, звичайно, співжиття чоловіка і жінка, яке пов'язано з їхнім статевим співжиттям. Отже, вони живуть як чоловік і жінка природнім зв'язком. Так? Тоді ми беремо інший аспект, так? Християнський моральний аспект завершення логічного таких стосунків чоловіка і жінки – це є народження і виховання дітей. Бо подружжя є створене Господом для добра подругів, чоловіка і жінки, народжування і виховання дітей. Тобто виходить так, що ми то, що стосується народжування чи добра подругів, використовуємо так, без нічого, а те, що далі, нас не стосується. Ні, Господь хоче певних поступувань у нашому житті, один за другим. Ви є чоловік і жінка, маєте шлюб, маєте стосунки, ось вам благословення, ось вам діти, ось вам продовження роду, ось вам достойне сімейне життя. В труднощах, в проблемах, але сімейне життя з Господом. Бо ви це вибрали, ви це хотіли. Все.
Тобто це є важливий гріх, на підставі якого, на жаль, люди, які проживають таким життям спільним на віру, не можуть отримати розрішення в сповіді і не можуть приступити до святого причастя. Тобто вони практично себе, ну, своїм тим статусом вони себе виключають ніби з церкви. Хоча і Святіший Отець сьогоднішній, Франциск, Папа Римський, і Іван Павло ІІ неодноразово вони зверталися до таких осіб, які живуть, не вірують, які в розлученні, щоб вони пам'ятали про Бога, щоб вони приходили до церкви, щоб вони молилися, щоб вони бачили і знали прекрасно, що Господь також за них віддав своє життя, щоб вони робили все для того, аби своє життя направити. Тому що завершення християнського життя людини, яка є віруюча, то би, якщо б в кожного запитатися, хто давав інтерв'ю, чи вони хрещені, він всі сказав, що так. Думаю, що всі особи були хрещені, всі є християни. Але завершення свого життя я бачу спасінням. Тому всі свої дороги, всі свої поступування, всі свої кроки я мушу робити такими, щоб отримати це спасіння. Вони не є простими, але вони є такими, яких можна виконувати. І зараз знову від духовного до матеріального. Переваги зареєстрованого шлюбу люди можуть оцінити вже лише потім, коли вже щось сталося. От давайте переглянемо такий сюжет. 10 років Іванна Омелянівна жила з коханим Іваном у цивільному шлюбі, як то кажуть, душа в душу, доки їх не розлучила його смерть. Сьогодні усім закоханим жінкам вона радить. Щоб в першу чергу або складали контракт, шлюбний контракт, де враховували всі нюанси, всі, можливо, є в цьому шлюбному контракті переваги і недоліки, але все ж таки більше переваг. Незважаючи на те, що наше законодавство визнає цей шлюб, однак на практиці його дуже важко доказати. Хоча вже 3 роки тягнуться суди, ні разу ще Вищий спеціалізований суд не витребовував матеріалів справи, апеляційний суд не розглядав. Лише паперових доказів у пані Івани назбиралося чимало. До сімейних реліквій вона завжди ставилася зворушливо. Особиста переписка з коханими його рідними, яких вона досі називає своєю сім'єю, безліч вітальних листівок. Тепер це документи, кожен має номер. На фотографіях – дати. Є маса фотографій по всіх роках, починаючи з 99-го року, по день смерті чоловіка. Також маса смс-ок, маса фінансових документів. Ось, наприклад, з перекладами. Іменно, що моє прізвище, що проводились спільні фінансові операції, спільний банківський рахунок, маса чеків, де іменно я оплачувала за квартиру. Також із моєго банківського рахунку було зняті кошти для придбання квартири по СМТ Заводське, спортивна 1, квартира 8. Про те, що ми проживали разом тут, в Чорткові, свідчило близько 20 свідків, які стверджували, що дійсно ми проживали разом, вели спільне господарство, виховували дітей, так як дочка чоловіка приїхала до нас в Лондон, проживала якийсь час у нас в Лондоні, хоча на даний момент вона говорить, що вона общена, мене не знає після смерті чоловіка, хоча є маса фотографій, де от говорить, що іменно наших спільних, де наші спільні фото. Сьогодні дорогі люди сперечаються за спадщину. Це майно стосується трьохкімнатної квартири по вулиці Спортивна, СМТ Заводське в місті Чорткові. Також машина, яку сестра чоловіка на 6-й день після смерті, я оплакувала на могилі смерть чоловіка, а вона, користуючись моментом, продає цю машину. Зараз проти неї порушена кримінальна справа. Також стосується і іншого майна. Так як ми купили нерухомість в Лондоні, чоловік помер, поки я платила за цю квартиру. Квартира була сплачена. Зараз, коли я програла суд,
я перестала платити, ніхто за ту квартиру не сплачує, хоча ця квартира приналежала і мені, і чоловікові. Колись Іван зафільмував спільно нажите в Англії майно зі своїми коментарями, щоб надіслати мамі в Україну. У Івани Омелянівни збереглася касета. Кредит за будинок сплачувала саме вона. Про це свідчать платіжні документи. Однак пані Івана може втратити і це майно. Наріжний камінь у цій справі і українське, і англійське законодавства можуть визнати цивільний шлюб лише тоді, коли не було інших законних стосунків. Дружина моєго чоловіка не давала розлучення. Ми вирішили поїхати за кордон. Приїхавши в Лондон, ми взяли, чоловік купив обручки, ми обручки посвятили в церкві і почали проживати. Проживали спільно 10,5 років. Будучи в Англії, в 2004 році чоловік робить фіктивний шлюб. Звичайно, хоча я була проти цього моменту, але щоб можна було вільно пересуватися із країни в країну, провідувати дітей, чоловік все ж таки робить цей фіктивний шлюб. І при судовому рішенні суддя враховує цей фіктивний шлюб. Родичі помершого чоловіка стверджували про церковний шлюб під номером 40 з Валентиною. Однак уже 3 роки я не можу добитись, щоб мені показали свідоцтво про церковний шлюб. Хоча я наполягала і слідчим органам, також не можу добитись, щоб мені показали, що іменно в церковній книзі реєстрації церковних шлюбів, що цей шлюб зареєстрований. Отже, ніби у справі все зрозуміло, але стільки документів, які суд не бере, не вважає за потрібне взагалі розглядати, тому що є основне, є 2 законних шлюби. І все ж таки, якщо пані Івана вкладали певні кошти в майно, так? Чи може вона ці кошти компенсувати? Хоча б повернути те, що було вкладено? Ну, знаєте, є така народна приказка мудра. Шлюб здійснюється на небесах, а майно ділиться на землі. Тобто при поділі майна, звичайно, суд в першу чергу керується нормами цивільного права. І ці норми досить такі жорсткі і вимагають доведення певних фактів. Так, дійсно, проживання чоловіка і жінки однією сім'єю визнається, і майно нажите за час цього проживання ніби належить їм на праві спільної сумісної власності. Однак законодавець вимагає, от знову ж таки, переваги шлюбу зареєстрованого. Апріорі майно нажите під час спільного проживання є спільною сумісною власністю, і частки чоловіка та жінки вважаються рівними. Все, 50 на 50. В такому випадку, по-перше, треба доводити, що майно набути, що це є спільно набуте майно, тобто набуте за рахунок спільної праці. По-друге, довести, що все-таки вони разом проживали, вели спільне господарство. Це не тільки означає доводити, що знаходилися в одному приміщенні, але що й вели спільне господарство. Тобто, Анатолій, вона радить укладати на папері угоду, так? Так. Чи можна укласти таку угоду, якщо шлюб не зареєстрований? Зразу хочу застерегти. Нашим законодавством передбачено укладення шлюбного договору тільки у випадку подачі заяви про реєстрацію шлюбу або під час шлюбу. В такому випадку, ну, є варіанти, як можна себе певним чином убезпечити. Перше, от те, що казала пані Івана, якби ця квартира була придбана не на її, ну, будемо казати, колишнього чоловіка одноособово, а якби в договорі купівлі-продажу вона також виступала як покупець і було записано, що це спільна сумісна чи спільна часткова власність, звичайно, що зараз би цих моментів не було. Я розумію, що дрібні покупки там ніхто не буде оформляти як на двох, але я вважаю, що серйозні покупки на значну суму необхідно укладати такі договори разом. Плюс, в принципі, будь-яке майно, будь-які майнові відносини нормами цивільного права можна заключати ці угоди. Не заключати, як це, ну, спільно нажите майно, але навіть, ну, визначати свої частки при його придбанні.
Ще би от на що хотів звернути увагу, це на те, що в принципі, в такому випадку, так, звичайно, можна доводити, скажімо, свої право на певне майно чи на частку в певному майні. Ну, в даному випадку, як ми бачимо з сюжету, людина тривалий час проживала за кордоном. І немає в нас такого механізму, щоб можна було визнавати, скажімо, ці угоди за кордоном, ну, на Україні. Тобто це механізм дуже складний і він неефективний. Тобто, а суди не дуже хочуть вірити показам свідків, от як сказала пані Івана. Ну і тут бачите, ще в чому проблема, що, як вона знову ж таки сказала, на цей Іван був змушений заключити шлюб в Англії для того, щоб легально там знаходитися. Чи можна тепер довести, що він був фіктивний? Визнати шлюб фіктивним можна, але, знову ж таки, це тільки треба робити в Англії. Ми не можемо в нас на території України визнати юридичний факт, який за межами іншої країни, ну, фіктивний. І ще одне питання. Якщо було два шлюби зареєстрованих, один в Англії, інший в Україні, звідки взявся оцей церковний шлюб? Чорткою. Ну, я особисто цього не знаю, в принципі. І ви розумієте, тут знову ж таки, оце відмежування церкви від держави, воно навіть не дає можливості, скажімо, заходами чи кримінального провадження, чи якимось іншим чином встановити, чи був такий шлюб, чи не був. Тому що сама наявність цього запису про нібито церковний шлюб, вона не створює ніяких юридичних наслідків. І, до речі, я знайомий з цією справою, суд також фактично не взяв до уваги наявність, тобто при винесенні рішення, не взяв до уваги наявність цього церковного шлюбу. Основним аргументом було те, що був укладений шлюб в Англії, і він на даний момент не визнаний фіктивним. Все. І, Анатолію, ви просили надати вам слово, щоб ви розказали про всі нюанси, які виникають в цивільному шлюбі, якщо народжуються діти. Так, дійсно, якщо народжується дитина. Перше питання – це реєстрація народження цієї дитини. Як я вже говорив вище, значить, якщо чоловік і дружина перебувають в зареєстрованому шлюбі, тут однозначно законодавець каже, батьком дитини записується той, хто чоловік, мамою та хто народила дружина. У випадку, коли особи не перебувають в шлюбі між собою, так, можливий варіант, що за спільною заявою обох з подружжя буде проведена реєстрація цієї дитини і буде зареєстровано на батьком, ну, батька, тому що це більше стосується іменно батьківства батька. Але є варіанти, що людина на той момент відсутня, не може вона подати таку заяву про таку згоду. Другий варіант. На той момент погіршилися стосунки, і він просто відмовляється, скажімо, реєструвати дитину на себе. Наступний варіант, от це з особою... Чи можна тоді наполягати на експертизі? Я би хотів з особистої практики. Проживала в нас дівчина з іноземцем, в якого закінчився термін перебування на Україні, і в нього просто таку заяву не прийняли, тому що він нелегально фактично знаходився на території України. Він ніби не заперечував, щоб дитину записали на нього, але й механізму це зробити не було. Так, звичайно. Якщо ця дівчина запише дитину на когось іншого, чи потім він зможе з часом... Вона має право звернутися в суд, і вона звернулася в суд, про визнання батьківства, тобто встановлення тієї особи батьком дитини. Тут проведення експертизи не є обов'язковим. Якщо протилежна сторона буде визнавати, що він є батько, ну, плюс там є інші методи доказування, навіть ті ж самі покази свідків, суд може встановити батьківство, визнати певну особу батьком цієї дитини. Але для чого це робити? А якщо жінка не захотіла його визнавати батьком, але він хоче бути батьком, дитину записала на когось іншого, як потім це діяти? Це також тільки в судовому порядку. Передбачено сімейним кодексом такий шлях встановлення батьківства. І на завершення нашої програми, чим треба керуватися, щоб не потрапити в біду, щоб потім не звертатися в суд? Чим треба керуватися, найголовніше, остаточною ціллю, що я хочу, коли розпочинаю свої стосунки з Божим благословенням, я хочу бути щасливим.
один хлопець, який прожив 23 роки на самоті, він хотів втікти від всіх, мати свободу, бути сам. І він написав дуже такі гарні речі. Тремтячою рукою він помер від голоду, бо не було кому йому принести їсти. Він написав: «Щастя – це коли ти можеш ділитися з іншим». Тому молоді пари, які бажаєте одружитися, приймайте Боже благословення і цінуйте того, хто є біля вас, щоб ви були разом щасливі. І, Світлана, люди, які сходяться за спільною згодою, розходяться? Ну, на жаль, так. Якщо так роздивлятися на цю ситуацію, що розходяться, люди просто... бо згоди немає, так, чи є якісь інші причини? Вони розходяться, тому що вони просто не витримали оці їхні стосунки, вони не витримали цієї перевірки часом і спільним побутом, і спільним життям. Тому що самі почуття – це сьогодні вони є, завтра вони переходять, трансформуються в щось інше. Спочатку люди закохуються, потім вони живуть, в них певні обов'язки один перед одним, спільне майно якесь появляється, там ще щось. І вони повинні дбати про один одного і про це все, що їх оточує. Це не то, що ми просто разом живемо і в будь-який момент розходимо. От ми кажемо, що почуття минають, а керуватися треба любов'ю. Так? От, як розмежувати одне і інше? Почуття не те, що минають. Почуття, вони переходять, вони трансформуються, вони переходять на вищий щабель. Тобто спочатку є якесь кохання, закоханість, а далі вони переходять в щось більше. І почуття кохання вже, скажімо так, саме це воно приходить на старості. Коли люди вже дійсно розуміють, що це ця їхня половинка, з якою вони пройшли і щастя, і радості, і горя, і розділили всі, скажімо, і поразки, і переваги. Тобто це тільки тоді люди усвідомлюють, що ж таке насправді є кохання. А спочатку то, що є, то це, можливо, якась біохімія, може, якийсь статевий потяг. Якщо дуже коротко, щоб створити міцну родину, треба бути доволі перебірливим. Треба бути порядним і відповідальним в першу чергу, а не перебірливим, тому що головне знати поставити мету, чого ти хочеш, і бути самому для себе вихованою і порядною людиною, тому що жодний шлюб, жодний закон не дасть, ну, не нав'яже людині порядності. От головне людині лишатися собою і бути в першу чергу порядною і думати про те, що як я вчиню з кимось, так же ж до мене колись повернеться і вчинять зі мною. Чи би я хотів, щоб зі мною так вчинили? Якщо кожна людина буде замислюватися про те, що все в житті якби йде по колу, і це ж біда, яку вона несе, то в неї вернеться, я думаю, що люди би перед тим, як щось зробити, вони би, напевно, що думали. Бо ніхто не хоче, щоб до особисто якоїсь людини підійшли і зробили їй, чи заподіяли якусь шкоду, чи зробили боляче. І, Анатолію, що робити, якщо ми помилилися у виборі? Ну, якщо ми помилилися у виборі, не знаю, це особиста справа кожного. Я вважаю, що треба бути... Які документи мають бути, щоб ви нас захистили? Толерантними, по-перше. По-друге, дійсно, всі відносини повинні бути задокументовані, я вважаю, і повинні бути якісь докази на підтвердження своїх прав і в подальшому якихось претензій. От моя позиція. Що ж, хай вас не полишає любов, і на вашому життєвому шляху зустрічаються тільки добрі і порядні люди. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.